Привіт, друзі, гудмоненькі були, чилдринята. Ми продовжуємо серійний огляд манги Шахастика Масаки Ніномія Ганібал. У попередньому випуску, окрім четвертого тому, ми говорили про перший сезон серіалу за цим тайтлом, який вийшов наприкінці 2022-го на Disney Plus та Hulu. Якщо ви раптом пропустили цей огляд, посилання на нього я залишу в описі цього випуску. А сьогодні я намагатимусь коротенько і майже без спойлерів розказати, що цікавого у наступному п'ятому томі цієї серії. Мене звуть Сергій Дмитренко, і ми починаємо. Друзі, хочу поділитися із вами чудовою новиною. Повнометражний документальний фільм «Вільна людина проще», автором якого я є, отримав реліз у онлайн-кінотеатрі «Такфлікс». Це пригодницький мотиваційно-філософський байопік, який надихає на життя та розповідає неймовірну історію мандрівника, письменника та воїна Збройних сил України Валерія Маркуса. Фільм можна переглянути на території усього світу із англійськими та польськими субтитрами. 10% від продажу квитків буде перераховано на рахунок благодійного фонду «Маркус Фондейшн» в підтримку бійців 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», головним сержантом якої є Валерій. Посилання на сторінку із фільмом залишаю в описі цього випуску. На жаль або на щастя, якихось кульмінаційних подій, пов'язаних зі святом підношень, на які я очікував саме у п'ятому томі Ганібала, поки що не відбулось. Але й без того цей том видався доволі інтригуючим, адже тут розкривається чимало цікавих подробиць щодо історії родини Готто. Одна з них – виявлення рідкісної хвороби у пані Гін Готто. Це та літня жінка, яку у першому томі знайшли мертвою у лісі. Про те, як називається ця хвороба та що саме її спричиняє, я вам не казатиму. Зазначу лише те, що симптомом цієї недуги є моторошна посмішка на обличчі. Крім того, виявляється, що Агава Дайго не єдиний, хто підозрює у страшних злочинах родину Готто. Після останньої розмови із Дайго, начальник управління поліції все ж дослухався до його підозр стосовно зникнення попереднього дільничного села Куге Кано. Співставивши все, що йому казав і Дайго, і сам Кано, поки не зник, пан начальник вирішив дати хід слідству та зібрав цілу команду детективів префектурної поліції. На той момент зачіпок та підозр щодо Готто стало ще більше. А тому головна задача поліції – врятувати полонених дітей від жорстокої розправи на День підношень та знешкодити горе-сімейку. І що, невже це все? Невже родину Готто нарешті виведуть на чисту воду і заставлять відповідати за вбивство дільничного Кано, викрадання дітей та поїдання собі подібних? Ну, насправді, ви ж самі розумієте, що не все так просто. Звісно, окрім цих подій, тут розкриваються й інші сюжетні лінії, але про них ви дізнаєтесь самостійно, бо якщо я розповідатиму далі, можна багато чого заспойлерити. Особливу увагу хочу приділити таланту автора як оповідача. Тут є епізод, в якому Масаакі Ніномія дуже майстерно застосував прийом паралельної оповіді. І вийшло дуже кінематографічно. Примірник п'ятого тому манги «Ганібал» від видавництва «Наша ідея» ідентичний попереднім його томам. І дуже гармонійно виглядає поруч із ними. А чи слідкуєте ви за сюжетом цього тайтлу? Чи очікуєте на його продовження? Напишіть у коментарі свої враження від нього. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. Сподіваюсь, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.